Саме такий вигляд має генеральна репетиція ансамблю «Радослав» перед поїздкою на схід держави. Концертні костюми вже сховані до валіз, залишилися останні приготування. Колектив ансамблю вважає підтримку українських військових своєю місією. Це не концерт, я підкреслюю. Це певного гатунку, це патріотичність, це національність, це в кінці батьківськість, духовність. Ми хочемо, щоб наші бійці, ну, вроді би, побували вдома, вроді би почули мамину пісню, а музи мовчати не повинні. Усі артисти колективу не приховують, що їдуть до українських військових з особливим настроєм. Своїми виступами хочуть підтримати хлопців та довести, що за них пам'ятають і чекають удома. З настроєм, звичайно, хвилюючим настроєм, тому що їдемо, така відповідальна у нас місія, і їдемо, де обстановка, можна сказати, конкретно, дуже напружена. Але віримо в те, що буде все добре. Буде лад і буде все добре. На даний момент я почуваюся зовсім спокійною, з таким гарним, оптимістичним настроєм через те, що дійсно ми їдемо до наших захисників, наших героїв, які захищають нашу вітчизну. Я ще раз сподіваюся, що ми зможемо їм ось підняти бойовий їхній дух, підняти їхній настрій, подарувати ту радість, яку ми даруємо кожного разу людям. Для військових, які нині перебувають на сході, у Радославі приготували особливу програму виступів, де чи не кожна композиція міститиме поняття патріотизму та національної ідентичності. Якщо говорити по процентності, то 70% – це патріотичність. В основі у нас є програма «Шевченківська», і в основі буде вона. Це патріотизм високого гатунку. Далі – в поліськість, наш поліський фольклор, наша поліська пісня. І частина, будемо казати, душевного і навіть трошки гумору, але гумор добрий, не чорний. Житомирські артисти виступлять не лише на сході, а й у Дніпропетровську та Одесі, де заплановані концерти у шпиталі та частинах військово-морських сил.